СБУ заблокувала регіональний осередок партії Шарія, затримала ворожого агента у столиці і колаборанта на Сумщині. Крім того, Служба безпеки фіксує активізацію російських спецслужб і звербовки українських дітей. Тому що ворог хоче зробити із них своїх інформаторів. Такі спроби зустрічаються по всій країні, тому СБУ вкотре закликає батьків: слідкуйте, чим займаються ваші діти в інтернеті. Так, на Волині та Донеччині СБУ викрила чотирьох неповнолітніх інформаторів. У Луцьку правоохоронці звернули увагу на трьох підлітків, які постійно крутилися біля одного з блокпостів. Після перевірки телефонів дітей було виявлено багато знімків Луцького військового аеродрому та ремонтного пункту, а також переписку із невідомими російськими абонентами. Невідомі розпитували у школярів про ситуацію, намагаючись вивідати інформацію про розташування військових об'єктів, військової техніки та озброєння. У Новолуганську через телеграм-месенджер окупант встановив контакт з неповнолітньою Українкою. Він пообіцяв гонорар за інформацію про позиції ЗСУ на території селища та фото місць обстрілів. Завдяки втручанню правоохоронців злочинна співпраця була припинена. СБУ нагадує, що в Україні кримінальна відповідальність настає після досягнення особою 16 років, а в деяких випадках з 14 років. Тому батькам слід бути максимально уважними, щоб їхні діти не потрапили в халепу. Тепер до інших спецоперацій СБУ за останні дні. На Рівненщині служба безпеки заблокувала діяльність місцевого осередку партії Шарія. Викрито понад 300 осіб, які проводили спеціальні інформаційні операції на користь РФ. Через соціальні мережі і регіональні інтернет-ресурси і телеграм-канали пропагандисти умисно поширювали маніпулятивну та викривлену інформацію про війну та події в Україні. Наразі всі канали, через які поширювалася ворожа пропаганда, заблоковано. З викритими особами проводяться відповідні слідчі дії. У Києві спецпризначенці СБУ затримала агента РФ, який коригував ворожі ракетні обстріли по столиці. Його завербували у 2014 році і перевели в режим очікування вказівок. За завданням російських спецслужб, чоловік збирав і передавав дані про розташування у Києві критично важливих об'єктів енергетики і водопостачання. Після чого ворог здійснював прицільні ракетні удари. Внаслідок деяких із них частина столиці тимчасово залишалася без електропостачання. Днями куратори готували його до евакуації в Крим, проте СБУ зламала ці плани і затримала зрадника. У Сумській області співробітники СБУ затримали голову Буринської територіальної громади. Його підозрюють у співпраці з окупантами. Чоловік надав їм приміщення для базування військової техніки, відкрив доступ до ремонтних цехів і забезпечив їх харчуванням. Крім того, голова ОТГ здав позиції ЗСУ і повідомив про найшвидший шлях для просування у напрямку Києва. В Одесі СБУ нейтралізувала кримінальне угруповання, яке загрожувало безпеці й спокій мешканців міста. Під час спецоперації затримано організатора і трьох учасників ОЗУ. Зловмисники прикривалися фальшивим волонтерським посвідченням. Серед затриманих громадяни РФ та особи, які були раніше засуджені, за особливо тяжкі злочини. Зараз з усіма фігурантами проводяться слідчі дії. Вони відповідатимуть за скоєне перед законом.